спалювати опале листя та іншу суху рослинність восени заборонено. На цьому наголошують в обласній Держекоінспекції. Тут кажуть, нинішні вогнища на садибах спричиняють негативні наслідки для довкілля і здоров'я людей. Особливо небезпечним є спалювання рослин, які раніше оброблялися хімічними речовинами. В димі опалу листя містяться оксиди азоту, вуглецю, чадний газ, а також сполуки важких металів. У тліючих без доступу повітря рослинах утворюється така речовина, як бензопірен, яка викликає онкологічні захворювання. Природоохоронне законодавство забороняє осіннє спалювання опалого листя. За такі порушення передбачена адміністративна відповідальність. Упродовж року екологічна інспекція здійснила близько 40 перевірок. За їхніми результатами, 25 людей притягнуто до відповідальності на загальну суму штрафів – майже 2 тисячі гривень. Спалювання сухої рослинності завдає не тільки шкоду довкіллю і здоров'ю людей, а може перерости в неконтрольоване горіння. Також як будівель, можуть загоратися будівлі, також великої шкоди надає лісовому господарству, оскільки, ви знаєте, у нас переважають шпилькові насадження, і хвоя дуже швидко займається. Екологи радять вивозити опале листя на звалища як побутові відходи, або ж компостувати і використовувати як добриво для дерев та кущів. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.